Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Аеродром Бердянська Маріуполя спалахнув за даними військових телеграм-каналів. Касетними боєприпасами накрили повністю всі литовища на окупованих територіях. Десятки гелікоптерів РФ у вогні. Аеродроми більше не зможуть використовувати літаки. Зачистка Бердянськ накрило. Засу використовують касетні боєприпаси, аби зекономити 155-мм снаряди для проривання щільнішої лінії. Оборони окупантів. Україна вже використовує касетні боєприпаси на деяких ділянках фронту. Найближчим часом вони з'являться на всій лінії розмежування і стануть у нагоді українським військовим. Про це в інтерв'ю ТСН Ю розповів військовий експерт полковник запасу Роман Світан. Уже тиждень працюють касетні боєприпаси, добре себе показали, поки що не в достатній кількості, але вони заходять. Думаю, найближчого тижня-двох вони будуть уже на всій лінії фронту, сказав він. Роман Світан зауважив, що такі снаряди замінюють десяток звичайних боєприпасів. Тож дозволять Україні зекономити 155-мм снаряди. Це не геймченджер, нічого не зміниться, але ми не будемо в таких кількостях витрачати основні 155-мм снаряди. Побережемо їх для проходження основної лінії оборони противника в бетоні. А зараз працюватимемо по відкритій місцевості по наступаючому ворогу, який вийшов з укриттів по легкій бронетехніці, пояснив експерт. Підкреслимо, українські військові вже почали застосовувати надані сполученими штатами касетні боєприпаси на полі бою. Поки що зарано говорити точно про результати ефективності застосування цих снарядів. Однак вони мають деякі відмінності порівняно з тими, що застосовують окупанти, як розповів 24-му каналу військово-політичний оглядач групи інформаційний спротив Олександр Коваленко. Одна з ключових переваг снарядів, які використовують ЗСУ, полягає в високоточності та ефективності. За його словами, вони також мають значно меншу ймовірність відмови від детонації порівняно з російськими боєприпасами. Також вони більш далекобійні, аніж Сійські та радянські аналоги. Якщо ми кажемо про наші боєприпаси для ствольної артилерії з унітарною бойовою частиною, то ми все одно використовуємо модифікації, які розробляли в радянському союзі. Зараз ми використовуємо інші за якістю боєприпаси, навіть касетні, додав експерт. Не менш важлива перевага американських боєприпасів, що з'явилися в українських військ вогневий вплив. Тобто, ми маємо більш якісні засоби ураження, яких стає для нашої артилерії більше, і це безумовно підвищує коефіцієнт корисної дії від роботи нашої артилерії. Олерії резюмував Коваленко до зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.